Вітаю вас! Суботня тема дня в ефірі. Цей ефір для вас проводить Діна Вонг. І сьогодні ми поговоримо про новий проєкт хору Бортнянського, який називається «Welcome to рабство», з його автором та художнім керівником хору Іваном Богдановим. Отже, Іване, доброго вечора. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Доброго вечора, Діна. Отже, давайте почнемо спочатку. Що це за проєкт і чому саме «Welcome to рабство»? Чому ви так ласкаво запрошуєте до рабства? Ну, справа в тому, що рабство – це така дуже сильна категорія, це такий сильний тригер. І насправді люди питали мене, хто це взагалі може казати таку фразу «Welcome to рабство». Дуже багато в наш час є таких речей, які ми навіть не помічаємо, які роблять з нас залежних людей. І я вирішив поєднати, взагалі це питання, таке болюче питання, воно може не кожен собі його задає, але воно болюче, з етнічною музикою афроамериканців, тобто людей, яких насильно привезли на американський континент і змушували працювати на білих декілька століть. Ось, я подумав, що це буде дуже гарне поєднання, і людина зможе задати собі питання, в чому я залежний, в чому я свободний, і що я можу віддати заради свободи. І це буде, звісно, не концерт, бо ми пішли таким шляхом вже хорового театру. Це буде театралізоване дійство з елементами інтерактиву, з елементами перформансу, з ритмічним дійством окремим, і ще з арт-терапією і коучингом від Інни Чистенко. Про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз розкажіть, будь ласка, як ви зацікавилися афроамериканською музикою? Чому саме хор Бортнянського буде її виконувати? Тобто це такий дуже цікавий елемент буде вашого проєкту. Треба сказати, що взагалі спірічуелс афроамериканські – це досить популярний жанр для хору. І мій попередник Любомир Мирославович Боднарук ще робив програми спірічуелсів, але це були просто концерти, історичні реконструкції. А мені здається, що в цій музиці є набагато більше, і людина зможе побачити в ній себе. Це найголовніше для мене, щоб в мистецтві людина змогла бачити себе. Чому ви вирішили експериментувати з формами? Чому такий симбіоз – театр, музика, інтерактиви? Це складне питання. На нього є цілий ряд відповідей. Одна з них – мені не хотілося, знаєте, ставати в один ряд з іншими хоровими колективами України. Чому? Тому що в нас невелике місто, треба казати правду, у нас обмежені ресурси по артистам, і ми можемо стати в один ряд, і будемо, скажімо, зараз ми пройшли відбір і стали шостим хором в числі камерних хорів України, який відібрався до спеціального там конкурсу національного, дуже масштабного в місті Покровськ, «Щедрик Фест». Але ми в числі шести колективів. Якщо ми працюємо в жанрі хорового театру, ми єдині в Україні, що працює в цьому жанрі. Тобто у нас немає конкурентів і, власне, ми номер один. А мені подобається бути номером один. А інтерактив, що це мається на увазі і до чого готуватися глядачам? Чи не злякаються вони такої взаємодії? На мою думку, якщо людина хоче просто почути музику, то достатньо вмикнути Ютуб чи якийсь ще плейліст свій і послухати музику в дуже гарному виконанні. Коли людина йде на концерт, вона хоче вражень, вона хоче досвіду. І ми цей досвід їй даємо. Для когось, я заінтригую, скажу, що концерт почнеться ще зранку. Тобто для людей, які лишили нам свої номери телефонів, ще зранку почнеться гра. Цей експеримент, який ми робимо. Це буде, я не хочу розкривати всі деталі, але це буде і гра, і в антракті. Тобто в антракті люди будуть не просто відпочивати. І взагалі не буде пасивних слухачів. Слухачі – це буде невід'ємна частина дійства, перформансу цього. Тобто глядачам і слухачам треба готуватися від самого ранку і не дивуватися, що їм будуть телефонувати, правильно? Так, так. Тепер розкажіть, будь ласка, про ідею цього проєкту, тому що ви анонсували, що вона буде частково перегукуватися із сучасним життям. Що ви мали на увазі? Дивіться, сучасне життя, як я вже сказав, сповнене таких різних речей, які роблять людину залежною. Ми поділили наш перформанс на 5 різних частин. Це взагалі тематика буде офісне життя.
Тобто це те, що близько взагалі сучасній людині. І навіть якщо людина в офісі не працює, вона, в принципі, розуміє, як там все влаштовано. І це буде 5 офісних днів. І кожен з цих днів буде розкривати декілька дуже важливих і болючих тем. Наприклад, це рабство авторитетів. Чи рабство оцінки, коли людина щось робить лише тому, що вона хоче, щоб її зацінили. Особливо в епоху онлайн, ви знаєте, що все вимірюється, не все, але дуже багато таких приватних речей вимірюється лайками, репостами і іншими дрібницями. Да? І, в принципі, людина перестає належати сама собі. Ось про це наш проект. Я думаю, що кожна людина, що прийде, вона трошки зміниться після нього. Іване, а як взагалі виникла ідея цього проекту «Welcome to рабство»? Я знаю, що кожна ваша ідея, вона проходить декілька етапів. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Так, декілька етапів, звісно. Спочатку вона мені спала на думку, після музики «Інкогніто» я зрозумів, що взагалі експерименти з хоровим театром Чернігову подобаються, бо був дуже великий такий відгук і фідбек від наших слухачів і глядачів. Багато хто вже потім сказав, що я не знав, що таке було, і мені хотілося щось інше зробити. Я зібрав команду, ту саму, яка робила музику «Інкогніто», це Дмитро Обєдніков, головний режисер філармонійного центру, це Артем Сиваракша, художник, постановник, який зробив нам тоді декорації, і зараз просто вражає своїм взагалі візуальним баченням. І я познайомився з просто першокласним психологом, фантастичною людиною Інною Чистенко, і я дуже захотів з нею зробити проєкт. І я подумав, що вона може додати нам глибини, якось повернути взагалі взаємодію з глядачем, якось на інший рівень її перевести. Бо мені завжди, взагалі психологічно, я стаю завжди спиною до слухачів, і мені психологічно не вистачає цієї взаємодії. Тобто я не бачу їх реакції. Да? І мені хочеться ще більше переключити увагу глядачів і слухачів на них самих. Ось, власне, це ми будемо робити 1 грудня о 19:00. От ви заговорили за пані Інну. Давайте ще детальніше поговоримо, навіщо у вашому проєкті психолог, тому що це дуже незвично, коли психолога залучають до мистецтва саме на сцені і саме в такому проєкті перформансі. Ну це настільки незвично, що я навіть не згадаю жодного такого прецеденту. Для чого психолог? Залежність – це взагалі одна з найболючіших і найбільших тем психології. Да? Був такий психолог Еріх Фром, у якого навіть є труд «Бегство від свободи». Це одна з моїх улюблених книжок. Тобто він аналізує те, чому людина сама каже, що мені не потрібна свобода. Ось це парадокс, так? Навіть зараз якось я говорю це, і це якось дивно звучить. Але він аналізував і вияснив, що це так. Це диктаторські режими, да? Люди самі вибирають цих диктаторів. Вони згодні на те, щоб їм диктували, що їм робити. Відсутність якихось свобод. І вони нормально це сприймають, якщо у них є шматок їжі. Ось. І хто, як психолог, зможе ці важкі такі теми розрулити, зробити їх доступними і зробити так, щоб людина зрозуміла, що у неї є потенціал від цього рабства якось позбавитися. Чи вийде пані Інна на сцену, чи вона так закулісно допомагає вам? Вона у нас експерт і вона у нас радник, але вона і також є дієва особа. Так, вона буде вплетена в дійство і буде на сцені від початку до кінця. Ви сказали, що будуть елементи коучингу. Розкажіть, так, будь ласка, детальніше про це. Ну, дивіться, коучинг – це від англійського слова «тренувати», так? Але це тренування не спортивне, а це тренування особистості. І він, як правило, проводиться в формі запитань. Тих запитань, яких людина собі сама ніколи не задасть. І ось коли ці магічні запитання виникають, людина повинна відповідати. А коли вона відповідає, вона знаходить в собі якісь ресурси і в собі щось нове.
Давайте також повернемося трошки до того, як виникла ідея цього проєкту. Ви його приурочили до Всесвітнього дня боротьби із рабством. Так. Чи це ви початково планували створювати проєкт саме до цього дня, або навпаки, просто ви зрозуміли, що він календарно так підходить? Від початку ми вирішили це зробити, тому що окрім того рабства, про яке ми говоримо, ще є насправжнє рабство. Тобто зараз це дико звучить також, але є люди, які не відповідають за себе. Тобто вони є залежні від інших. І в нашій країні ця проблема гостро стоїть також. Наскільки я зрозуміла, ці ідеї десь близько 5 місяців, так? Да, десь півроку. Як вас підтримав ваш колектив? Колектив, ну, взагалі в мене колектив дуже такий розважливий, і тому під час першої підготовки музики інкогніто дуже було багато питань від них. Ми ж не актори, ми артисти хору. Другий цей проєкт, вже ніяких питань нема, люди вже виконують все, що каже режисер, щось своє привносять в нашу виставу. І я думаю, що від кожного проєкту вони ростуть не тільки як співаки, а вони ростуть як саме актори. Як проходить ваша підготовка? Як часто ви репетируєте? Репетиції в нас кожного дня, адже ми повинні знати на пам'ять цілу годину англійського тексту, так? Якщо з музикою проблем нема. То не всі вчили англійську мову і не всі гарно вчили англійську мову. Зазвичай, коли людина не знає жодної мови, вона каже, що я вчила німецьку. Ось. І ну, в цьому є певні складнощі, але ми їх долаємо і вже майже весь репертуар на пам'ять співається. Ось. В поєднанні з рухами, розумієте, коли людина просто стоїть і співає навіть на пам'ять англійський текст, це одне. А коли вона ще повинна щось робити, і в нього 5 завдань на один твір, там підійти туди, зробити те, да, чи на когось подивитися, комусь пожати руку, да, то вже це повинно бути в підкорці. Також у нас є невеликий фрагмент відео з репетиції, тож пропоную його переглянути. Про режисуру, чим дивуватиме Дмитро Об'єднікович, і також він буде на сцені присутній. На рахунок того, чи він буде на сцені, він не буде на сцені. Чи не перший проєкт, який він не буде на власній виставі на сцені. А дивувати, ну, це буде, я так трошки заінтригую, це буде офісна симфонія. Давайте також поговоримо про декорації. Артем Саворакша, який робив ту гігантську руку на музику інкогніта, він також буде художником у цій виставі. Із тих світлин, які ми знайшли у вас у Фейсбуці, там є перевернуті столи, багато грошей, також там є навіть ніша у черевику. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, що ще, можливо, буде на сцені. Ну, це буде офіс такий утопічний, да? Щоб в принципі розробити якусь естетику, да? Щоб це було не просто розтворити себе в цій офісній справі. І тому у нас будуть друкувальні машинки справді, бо це дуже цікава взагалі, вона красива зі сцени, коли на неї дивишся, вона красива така. І окрім того, це як ударний інструмент. На ньому можна зробити різні ритми, і ми будемо це робити також. Якщо ми говоримо про технічні питання, ви зазначили, що буде ще дійство на балконі. Що там буде? Так, там будуть у нас безліч ударних інструментів та десь 10 артистів, що будуть, ну, власне, доповнювати
ту картину, яку ми будемо створювати на сцені, це Світлана Фір і студія «Асоль». У них є така лабораторія ритму. Там дуже цікаві є ударні інструменти, незвичні. Багато хто взагалі ніколи не чув таких і ніколи, мабуть, не почує після цього. Тому що вони збирають ці екзотичні інструменти вже багато-багато років. І ось зараз я дуже щасливий, що ми їх залучили, і вони погодилися з нами співпрацювати. І кожний день цього офісу, да, який у нас буде, він буде відбуватися також і в іншій якійсь ритмічній побудові, яка буде лунати з балкону. Іване, ви також у своєму Фейсбуці запрошували до вас волонтерів. Навіщо вам волонтери і що вони мають робити? Дивіться, інтерактив – це така складна технічна складова будь-якого взагалі дійства, будь-якого, що відроблять. І нам потрібні люди, такі відповідальні люди, на яких ми можемо покластися, і від яких буде залежати якість відчуттів наших глядачів. Вони зможуть безкоштовно відвідати наш захід, але вони будуть трошки зайняті під час нього. Скільки людей ви шукаєте і скільки ви вже знайшли? 5 людей ми знайшли. Я думаю, що ще за тиждень ми знайдемо решту. А які у вас вимоги до потенційних волонтерів? Вони повинні бути дружні, вміти працювати в команді і любити людей, мабуть. Можливо, якісь ідеї у вас народжувалися безпосередньо під час втілення більш глобальних ідей, наприклад, цього проєкту. Чому ваші актори були за перевернутими столами, наприклад? Чи це також елемент, який ми не можемо зараз розкрити? Це треба розповідати від початку до кінця, тоді ви зрозумієте. Я думаю, що треба прийти і побачити це самому. Так, звісно, ідеї народжуються і під час, і після. Я як тренер по креативному мисленню можу сказати, що ніколи не можна закривати двері для ідеї. Тобто навіть якщо ти вже сказав, що так, це буде так, якщо, власне, це ще не дедлайн, ти ще можеш щось допрацювати. До кінця, до останньої секунди можеш ще допрацювати. І деколи найкращі ідеї приходять в самий останній час. Яка перспектива цього проєкту? Стільки роботи, у вас вже був такий проєкт «Музика інкогніта». Це був масштабний, глобальний проєкт, також це була містерія. Люди приходили дивилися. У Чернігові вона була продемонстрована лише один раз. Що буде з «Welcome to Rapstvo»? Скільки разів чернігівці зможуть його побачити? Я не можу зараз сказати кількісно, але я хочу, щоб це було не один раз. «Музику інкогніта» ми возили в Київ, показували там в Червоному корпусі університету Шевченка. Там є такий зал, мистецький салон, ось на фестивалі пасхальному. Я думаю, що ця вистава чи якось перформанс, вона теж заслуговує на те, щоб її побачили і не тільки Чернігів, і щоб чернігівці декілька разів прийшли. Але це буде залежати від того, наскільки буде проданий зал в перший раз, щоб ми знали, на що нам розраховувати. Але, можливо, варто спробувати, чи перший раз люди ще не знають, що на них очікує, а потім перші глядачі підуть і розкажуть про це, як ви вважаєте? Ми взагалі зробили ставку не тільки на тих людей, які постійно ходять до філармонії, ми зробили ставку на людей, які дуже рідко ходять до філармонії. Ми зробили таку провокаційну афішу, і ми хочемо залучити, в принципі, міський актив, людей, які мислять, які ходять на якісь зустрічі, ходять на ці арт-сніданки, на якісь тренінги, в театр, в філармонії, ще кудись, які прагнуть такого інтенсивного, цікавого життя. Також давайте зупинимося на афіші. Зараз наші глядачі бачать її на екранах. Чому саме така чорно-біла гама, що вона означає? Дивіться, там відображена два такі тригери. Да? По-перше, це красиве жіноче обличчя, а по-друге, це як гіпноз. Да? Українською це ж буде гіпноз. Ось, тобто воно гіпнотизує. І рабство, воно насправді манить людину. Ось ми нещодавно виконували твір на слова Сковороди, і там є такі рядки, що красиві ворота ведуть нас в ад. Дословно не буду говорити, да? Але так. Тобто, якщо щось красиве, якщо воно тебе манить, то безплатний сир тільки в мишоловці.
Наскільки важливо модернізувати хорове мистецтво так, як це робите ви? Тому що, можливо, люди вважають таким стереотипом, що от хор виходить на сцену, співає і це все. Ви робите інакше. Хор виходить на сцену і відбувається ціле дійство. Наскільки перспективний взагалі такий напрям розвитку хорового мистецтва? Я не можу сказати, наскільки перспективний, і я не можу сказати, що це якось усвідомлене модернізування. Просто це дуже цікаво нам всім. Тому ми цим і займаємося. До речі, наш хор хлопчиків – це ж також не просто хор. Ми готуємо також мюзикл. Тобто, тому що дітлахам – це найбільш цікаво. Їм цікаво грати на сцені, бути якимсь піратом, чи бути якимсь сніговіком, чи ще якимось. Ніж просто стояти, да, і півтори години співати «Full Front». Тобто від цікавості співаків, від цікавості артистів, від цікавості глядачів ми виходимо, і це у нас так виходить. Артисти хору Бортнянського, чи готові вони й надалі продовжувати такі творчі експерименти? Звісно, що готові. Ми ж одна команда. Ми все вирішуємо разом. Я приходжу і кажу, є така ось пропозиція, є така, як вам взагалі вона? Вони кажуть, так, круто. І ми починаємо. А от як було після «Музика інкогніта»? Ви трошки почали розповідати, що тоді було багато обговорень. Зараз вони вже легше ставляться до цього проєкту. Можливо, ви вже носите якусь нову ідею наступного перформансу? Перед «Музикою інкогніта» було важко. Після «Музики інкогніта» було дуже неважко. Вони всі ходили заряджені, розповідали, що їм родичі казали, чи якісь знайомі казали, чи хтось дуже жалкував, що не потрапив. Вони бачили ці пости в Фейсбук, коли майже всі глядачі прийшли додому і щось написали про те, що вони побачили. А це дуже важливо. І навіть коли людина негативно сприймає і пише, що мені не сподобалося те, це також дуже важливо. Бо коли людина щось не сприймає, це також її чомусь вчить. Чи плануємо ми ще перформанси? Так, плануємо, але не можу зараз розповісти вам детальніше, що це буде. Ось коли буде, тоді ми обов'язково я прийду і розповім. Ну і ви маєте нагоду запросити глядачів ще, хто ще не придбав квитки, їх придбати, розказати, коли і що, і як. Прононсуйте, будь ласка. Так, звісно, я запрошую всіх, хто зацікавився нашим проєктом, нашою творчістю. Проєкт відбудеться, в нас називається «Welcome to Рабство», відбудеться 1 грудня на початку зими в 19:00 в філармонійному центрі. Буду радий бачити кожного. А до речі, зазначте, будь ласка, про те, що у вас є вікове обмеження 16+. Так, 16+, бо у нас, ну, ми серйозні люди. Ми хочемо, щоб до нас прийшли серйозні люди і, ну, і працювали над собою, не просто розважалися. А чи буде потім якесь обговорення після «Музика інкогніта»? Вам могли поставити запитання там до вас, до режисера. Чи буде таке після «Welcome to Рабство»? Так, обов'язково. Це в нас вже буде як традиція. Відразу після вистави ми будемо всі сидіти, ви зможете задати питання, ви зможете сказати, чи вам сподобалося, чи не сподобалося. Взагалі, ну, просто побачити всіх власні очі, і приєднатися ще до постановників, можна сказати, своїм фідбеком, своїм зворотнім зв'язком. Тобто ви читатимете все, що відбуватиметься потім у мережах, як глядачі реагуватимуть і, можливо, використовуватимете і надалі, так? Обов'язково так. Добре, дякую, Іване, за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Нагадаю, що ми сьогодні говорили з Іваном Богдановим, художнім керівником хору Бортнянського, диригентом, а також автором нового проєкту, який називається «Welcome to Рабство» – симбіозу музики, театру, перформансу та інтерактиву. Він відбудеться у наступну суботу, 1 грудня, тож ви ще встигаєте піти відвідати цей захід. З вами була Діна Вонг, це була суботня тема дня. Дякую, що були з нами, бережіть себе і на все добре.